Сьогодні ми вирішили загалом поговорити про такий проект, про домівку, де теж живуть врятовані тварини. І до нас сьогодні завітав Орест Залипський, голова громадської організації «Екозахист». Доброго ранку вам. Отже, розкажіть про цю домівку, тобто, що за тварини там живуть і яким чином вони потрапляють до вас? Тобто, тварини в нас від маленького хомячка до великого коня, тобто, просто різні хижі, свійські, домашні, які там набавлені, як ми їх називаємо. Тобто купили дитині тваринку кролика до хати, півроку ним побавились, все круто, він там не потрібний. Там купили маленьку черепашку, вона виросла великою, стала не потрібна. Тобто їй отакі тварини, тобто тварини від жорстокого поводження, тобто єноти, лисиці, яких продавали на притравки, аби травити собак на них. Тобто, там свійські, яких там продавали маленьких, просто вже на шашлик, там на м'ясо вбивати. Тобто там осел, наприклад, який стояв по пояс в своїх фекаліях, тобто свого народження. Тобто, і в кожної тварини своя особлива історія. Не просто так тварина попала до нас, не просто ми так захотіли собі, і тварина хоп. А як ви їх знаходите? Тобто це їх викидають на вулицю, ви їх десь бачите, чи хтось вам говорить? Ні, тобто є тварини, які там публікують, намагаються продати там на якихось оліксах, на якихось сайтах різного роду. Тобто є тварини, оці кролики, якраз які дзвонять, там заберіть, подекуди дзвонять, заберіть там кролика, але я клітку не віддам, бо вона гроші коштує, наприклад. Тобто, ну, тут такий цинізм людей деколи зашкалює. Тобто ми вже звикли до цього просто. Тобто, ми зоозахисники завжди кажемо, ми не любимо людей дуже сильно. А чому ось люди так якось невідповідально ставляться? Тобто це треба спочатку самого думати, чи варто цю тваринку купувати? Звичайно, тобто ми якраз почали зараз з цього, щоб проводимо уроки в школах першачкам. Тобто, щоб з малого закласти. Там нашому поколінню, старшому совку, взагалі це вже не достукаєшся просто до них. А з малого закладати, тобто про відповідальність за того, кого ти приручив. Тобто, що ти взяв тварину, значить ти маєш прожити з нею її ціле життя. Тобто, це частинка твого життя, а для неї це ціле. Добре, якщо все-таки люди хочуть вам допомогти якимось чином, можна забирати цих тваринок, які у вас є? Можна, тобто є купа близько там 30 собак, котів, кількість велика. Тобто, от, наприклад, вчора теж привезли кішку, яку там викинули в підліст маленькими кошенятами в коробці. Тобто це вже друга така за два тижні. Тобто тварин є багато, там вони шукають сім'ї, ну звичайно, там козу не візьмеш в хаті, не будеш тримати. Тобто, хіба в селі живеш? Ну, хіба в селі живеш, так. Тобто, а таких тварин і дику там тварину, то лисицю теж не будеш тримати вдома десь. Тобто, а такі тварини, то там залюбки. А як взагалі це відбувається? Тобто можна просто до вас прийти, у вас є якийсь офіс, де ви їх зберігаєте? Звичайно, це в місто Львів, до Обуша 24, парк насіння біля Лисої гори одразу. Можна прийти, не все так просто, не просто я прийшов, взяв тваринку і пішов. Тобто є договір, який ти підписуєш, де є вказані дані, і ти погоджуєшся на те, що в будь-який момент волонтери можуть навідатись в гості до тебе. Тобто не без попереджень жодних, без нічого, тобто нахрапом приїхати, перевірити, де живе тварина, чи вона насправді живе, чи вона вже десь може на вулиці, бо люди беруть деколи тварин, не подумавши. Тобто і потім в кращому випадку повертають їх там за місяць, в гіршому випадку ти їх знаходиш знову на вулиці. За які гроші ви живете? Тобто ви як громадська організація, потрібно ж тварин годувати, доглядати за ними? За кошти львів'ян, тобто зараз домівка існує за кошти львів'ян. Просто за пожертви, так добрих людей. Тобто, і тварини рятуються за пожертви добрих людей. Тобто зараз приїхало два вовки з Житомирського СІЗО, тобто це теж волонтери збирають їм кошти на вольєр, тобто аби їм побудувати великий просторий вольєр, де вони б змогли жити до кінця свого життя, так як вони були виведені в неволі і повернутися в природу, на жаль, не можуть, через те, що вони дуже звикли до людей. Тобто різні тварини. А таких ось диких тварин, я знаю, що ви навіть викуповували від браконьєрів? Так, тобто, наприклад, ми викупили козулю, тобто маленьке козеня, яке сиділо в людей вдома на ланцюгу, тобто на подвір'ї в 2х2 вольєрчику для розваги дитини, бо дитина так хотіла. Тобто вони собі, ну, тобто, отак люди поводяться ганебно, можна сказати, з тваринами. Ми, до речі, маємо фотографії, можемо подивитися це
тваринки, які у вас живуть, і можете про них розповідати. Це якраз Боря, Козелбу, це ослик, Бро. Тобто це всі, от, наприклад, Боря теж йому кілька цих, ще нема 2 роки, а його вже хотіли продати на м'ясо. Тобто це там цілою спільнотою збирали в цьому Фейсбуку кошти на його порятунок. Це, наприклад, сова Соня, яку забрали з поліції браконьєра, який її малою вкрав з гнізда, і потім ще й хотів продати просто її. Ну, це якраз вовчики, тобто, які нещодавно, вони ще дуже перелякані через те, що вони не довіряють просто людям, через те, що їх, скоріше за все, дуже сильно били. Бо коли ми приїхали туди їх забирати, цей кінолог місцевий на тюрмі, як підійшов до вольєру, він просто почав трястися і опісився зі страху. Тобто він ще навіть не заходить до нього в вольєр. То ми розуміємо, яка була поведінка з тваринами там. Тобто вони залякані дуже сильно, вони не довіряють людям. Ну, тобто, зараз нам поступово починають довіряти, ми їх годуємо, тобто їм не приносять в нас ніякого зла, тому вони вже так адаптовуються. А у вас є якісь люди, теж кінологи, які вміють правильно поводитися з цими тваринами? У нас є зоологи, у нас є орнітологи, тобто є люди, які на це вчилися, є люди, які приходять ветеринарів купа волонтерити з університету Франка, тобто люди ветеринарного університету, верніше. Тобто люди, які там на це вчилися, хтось приходить за покликом душі, тобто, і хтось щось не знає, це знаходиться, це дзвониться, це радиться з спеціалістами, це радиться з ветеринарами, тобто як поводити себе краще в тих чи таких випадках. На завершення розкажіть глядачам, що їм можна зробити, аби якось покращити домівку і роботу вашу? Я думаю, включити голову і стати відповідальним. Тобто це саме перше, що можна і зробити. Це не треба брати тварину, коли ти не впевнений, що ти будеш все життя з нею, її життя. Тобто тоді не буде потреба домівок, не буде потреба інших притулків, якщо люди стануть відповідальними.